Бог, а що там эти? Шпонки, что ли? Угу. Так ти ж казав, нема. Та є же ж, блядь, це ж їх нас. Так, а слышиш, подожди, а у тебе без шпонок там? Без. А, ну тоді знімай. А я познімаю, як ти будеш що, їх знімати. Можеш сняти? Да. Надо эти, може, зубильці, знаєш. А де та шпонка, подожди. О, пошло. Давай, різьбу сразу їбану. І резинку, пильник пробий сразу, щоб сразу притиратися було чим. Так, Коля зараз все зробить, диви. Так, клапан запломбірований, так? Да, ну клапан сказав, він, звісно, ну, не трогать, тому що там все, по ідеї, він должен бути нормально, під давлення, все. Все тут положено. Ну так, да, як новий, тільки з реставрації. Ну, зараз побачимо. Так, ну що, в загальних чертах мізовський розпреділитель. Ну, вже грязний. Вже, а то нормально, то він робочу обстановку займає. Значить, міняємо, зараз хлопці ставлять, його будуть ставити на трактор, підкун, подивимося, що поміняється. Враження описуємі чи неописуємі будуть, скажуть. В принципі, трактор готовий. Прикручуй, Вова, на всі чотири. А, блядь, я не буду знімати, не надо. Раз. А зачем тобі його знімати? Вісім. Другого разу, блядь. Ні, може нам понравиться, ми на другий трактор будемо ставити. Да. На посівну там. А міняти містами? Як на сіялки, він колеса, да? Та ну колесо, бля, на сіялки одну гайку відкрутить, чи 5, блядь, а тут побільше треба. Це кілька на 20 минут. Якщо понравиться, купите ще, блядь. А, так, да, вони приймають же ж. І там нормальні бабки, між прочим, платять ще, вроді, знаєш? Так. Да. Да. Ну, і на заміну беруть, якби, і оце ж цей. Ну, і так, по-моєму, приймають запчасті і насоси, і все, що хочеш. Ну, це треба і, ну, якби, по цьому вопросу треба спілкуватися. Ну, нічого, то, що акумулятор на тачці, то фігня. Головне, що з стартером. Володь, залазь. Бо прикинь, сюди пускач поставить, отут так, і... Ні, сняли, понятно, я йому поставить і отак дергать отут за рагу. Ох ти, ёлки, підожди, дай я одійду, блядь, дальше. Этот, стой, рычаги подивись, чув, щоб в нейтралі були точно. А я О, хорошо піднімає, да? А ну ще, чекай. Хорош. Ще. Ну. Вот с этого, с ковша. Слухай, цей ковш надовбав. Ти куди собрався? Їхати? Ти що? О, щось рулеве не робить, да? Воздух, наверное, підсасує в натурі там на спеті. Ано, ні, опусти повністю это. Все, опусти. Легше зараз передок стане і може заработає. Ну, треба це щось рішати з дозатором. Ану, пробуй. Руля. Руль. Ніфіга не робить, да?
колонка навернулась походу повністю. Глуши його, хватить тебе, глуши! Там он масло сопливе ще з-під шланги, он. Ти бач? Так, вроді, більш-менш. Рулеве, правда, не робота. Ну, це треба вам викидати в натурі ще й дозатор ставити, тому що підкун це не. Та, по-моєму, Коля, ну, тут ще спідете. Обратка, по-моєму, ще сопливила, да? Ну це кольце. Ні-ні, мені казалось, що там, поняв? Медні ж кольце. Така сама фігня. Отпускалиш і воно, блін, опять. Це треба колець вам купляти, виходить, і перепакувати його ще буде. Ну а що ці? Що ти по ощущенням? Речаги нормально, да? Ну люфтів менше хоч стало, да, трошки? Ну бач, треба перевити, то пускай його повністю, щоб не давило масло, бо капає там із рычагів, чи з рычагів, кажу, з этого, з ковша капає опять, отам. Розпределитель работает, там течі треба буде поубирати, колечик треба медних понакуплять, і Коля, рулеву треба робити, треба дозатор купляти, комплект. Бо бачу, вона ніфіга, грузанули передок і, виходить, ніфіга не прокрутиш. Нереально, блін. Ну, це вже таке діло. Да, машину, да. Ничего, а что ж, это ж такое дело. Так, ну что? Самое интересное слышать, блядь, первый раз за улицу, там нулевая работа. Ну кун був, я тебе говорю, выжатый, він може отут рядом був, він, считай, нифига не нагружал трактор. Передок. А кун тоже 800 кг чи 900, от добав, и вот тобі получается те, що получается. Так. Надо цей. А, надо ж тобі этот. Пафосно передати візитку. Мізовську. Зараз тільки її треба знайти спочатку. Ну, короче, хай работає, да? Ну, конечно. На. Давай. Ну, если що. Ну, короче, мені спочатку мозги винести, ж поняв, а потім. Не, ну должен работать. Если заработал, в принципе. Ну... Да, фіксація речагу ти ж нажав, речаг сам не вибиває, значить нормально. Ну все одно ж тобі ж треба буде виключати їх, бо може десь виламати чи циліндр чи ще щось, мало ли що. Ну, да. Так, працює, тільки треба устраняти дефекти трошки. Ну то таке. Ніч длинна, пацани. Та не. Занімайтесь.